Усім привіт! Мене звати Оля, і тут я розповідаю про життя в Стокгольмі, про життя в Швеції, чому ми сюди переїхали і всякі цікавинки, які тут є. Отож, це відео я хотіла би присвятити саме тому, чому ми переїхали до Стокгольму. Тобто, що повпливало на наш вибір, що ми брали до уваги і тому подібне. Для тих, хто не знає, ми 4 роки до цього прожили у Фінляндії. І хочу одразу відкинути всі питання і сказати, що Фінляндія непогана країна для того, щоб жити. Просто в нас з нею не склалося, так би мовити. А зі Стокгольмом склалася якась така любов з першого погляду, так би мовити, як би це там романтично не звучало. Але коли ми перший раз приїхали сюди, мені здається, в 2019 році, то я пам'ятаю момент, як я вийшла з аеропорту і вдихнула це таке свіже стокгольмське повітря, і от щось ніби клікнуло всередині, це якось важко пояснити, чесно кажучи. Крім цього, нам дуже-дуже сильно сподобалось саме місто. Тобто з його архітектурою, з його історією, з його якимись такими вузенькими вуличками. В ньому скільки естетики якоїсь, чого, на жаль, ми не бачили у Фінляндії. Тобто я не кажу, що там взагалі нема на що подивитися, але все-таки тут якось цього більше, воно ніби огортає тебе з усіх боків. І мені це неймовірно імпонує, і кожного разу, виходячи на прогулянку, от зараз, я просто кайфую, чесно кажучи. Це дуже-дуже гарне місто. Звісно ж, я знаю, що в Європі є дуже багато гарних міст, і впевнена, Стокгольм може бути не найгарнішим, хоча хто його знає. Проте, що спонукало нас обрати Стокгольм, так це те, що все-таки за 4 роки, а чоловік взагалі за 10 років, ми звикли до оцього нордичного способу життя. І зараз я трішки це поясню. Все-таки тут високий рівень життя в цілому. Тобто тут високе соціальне забезпечення, достатньо таке об'ємне, і на нього можна покластися. Так, звісно, це йде з високими податками, але тут ти, в принципі, бачиш, куди йдуть ці податки. Медицина – це завжди така достатньо неоднозначна тема. Комусь вона подобається, комусь ні. В мене достатньо таке якось нейтрально-позитивне ставлення, тому що, можливо, в якісь моменти, до яких я звикла в Україні, коли ти там за будь-якою найменшою причиною йдеш до лікаря, тобі назначають там якісь ліки, а тут можуть сказати, йдіть додому, попийте чай, відпочивайте і все буде добре. І, в принципі, так воно якось і є. Спочатку це якось підбільшувало, не буду брехати, але з часом ми до цього звикли. Однак, що для мене стало вирішальним моментом, це те, коли все-таки справа стосується якихось невідкладних справ, то допомогу надають завжди і на дуже високому рівні. Для прикладу, в мене в чоловіка боліло коліно, йому назначили спочатку попити знеболювальне, це така типова практика тут. Потім воно не пройшло, назначили там наступні обстеження і сказали, так, через 2 дні ми оперуємо. Все пройшло успішно, реабілітація, всі необхідні консультації, все було зроблено. Тобто, що я маю на увазі, так це те, що коли в тебе дійсно невідкладна якась проблема, то тут я спокійна за те, що цю проблему вирішать і не треба буде думати за те, де шукати на це гроші і тому подібне. Тому це такий
такий мій особистий досвід. Знаю, у всіх він різний, але от в нас конкретно так склалося. Наступний момент, дуже важливий, коли я говорю про нордичний спосіб життя, це work-life balance. Баланс роботи та повсякденного життя. І тут він зберігається дуже класно, як ми зараз побачили в Швеції, він ще на вищому рівні, ніж він був у Фінляндії. Але те, що, наприклад, є декрет для татусів, я про це, можливо, зніму інше відео, де розповім детально про це. Тобто все, що стосується дітей і догляду за дітьми, це дуже пріоритизується. От є встановлена там кількість годин, які ти маєш пропрацювати за день, ти їх пропрацьовуєш, йдеш додому, робота залишилась на роботі, вдома ти з сім'єю, з друзями, залежно від вашої ситуації. І мені, чесно кажучи, це дуже-дуже сильно імпонує, те, що все-таки є робота і є сімейний час. І цей сімейний час, він достатньо таки спрогнозований, о 6 там приблизно закінчилась робота, і все, ми з 6 години можемо планувати, що ми робимо, куди йдемо на прогулянку, чи що ми взагалі робимо. Наскільки це сильно розвинено в інших країнах, я, чесно кажучи, не знаю. Проте тут ми вже побачили, протестили, і ми від цього часу дуже-дуже сильно кайфуємо. Наступний момент, про який би я хотіла сказати, це якийсь мій особистий, те, що я дуже-дуже сильно люблю звучання шведської мови. От вона мені якесь таке мелодійне, якась вона така дуже, дуже цікава мова. Така навіть трішки пафосна, я б сказала, коли її так збоку слухаєш. І її достатньо, я б не сказала, що легко, але її можна вивчити за нормальний проміжок часу. Тобто я зараз інтенсивно вчу шведську на курсах, про це також буде окреме відео. Вчу я протягом 9 тижнів зараз. Я спокійно можу піти в магазин, говорити, не просто так ні, а мати якусь коротку розмову. Звісно, я там не можу поговорити про якісь дуже серйозні теми, проте я вже відчуваю, що я більше розумію, я можу прочитати якесь оголошення, я можу прочитати коротку статтю в інтернеті і так далі. Тобто це дуже-дуже класний результат, як на мене, тому що з фінською за 4 роки в мене так і не склалося. Хоча я її вчила і в університеті, і самостійно, і там якісь курси собі брала, але от якось не складалося, а шведська якось зараз іде, я прям дуже кайфую від цього процесу, від того, як ця мова вже формується в моєму роті, в моїх думках і так далі. То я прям дуже сильно кайфую від цього зараз. І такий, я думаю, заключний момент, про який би я хотіла сказати в цьому відео, це те, що вивчаючи зараз Швецію, вже поживши тут, і коли ми тільки там вирішували переїхати і вивчали, то тут є дуже класні традиції, дуже класні поняття. Ось, наприклад, є таке поняття, як фіка. Це нема такого дослівного перекладу, але що це значить? Це перерва на каву з булочкою. Як правило, там з корицевою булочкою, але це не обов'язково, можна будь-яку взяти. Навіть, до речі, в Швеції є день корицевої булочки, який святкується, якщо не помиляюсь, 4 жовтня. Це дуже прикольно. Потім тут ще є таке поняття, як лагом. Це, знову ж таки, немає це слово якогось дослівного перекладу, але що воно означає? Це якраз вдосталь. Тобто вдосталь часу для роботи, достатньо часу для життя. Тобто це якась така золота серединка така. До речі, є ще такий момент, що коли ми вивчали якусь інформацію про Швецію, ми думали, якісь моменти можуть бути перебільшені,
невідомо, чи дійсно вони так шанують цю фіку, чи дійсно в них є цей лагом, чи дійсно там шведи такі закриті і так далі. Ну, про різницю шведів і фінів це також має бути окрема тема. Але от переїхавши сюди, ми дійсно відчули, що всі ось ці такі типові шведські штуки, про які ми читаємо в будь-якому інформативному ресурсі, вони тут дійсно є. Навіть зайти в супермаркет, і там всі ось ці булочки, там корицеві, кардамонові, там з ванількою, з маслом, ще там з чимось. В них є одна назва, і вони називаються фікабрьот. Типу, як хліб для фіки, фікові булочки. Тому навіть в таких буденних речах, там сходити в супермаркет, в будь-якому кафе, там зробіть фіка-паузу і так далі. Тобто це не просто якісь слова, які там вони десь там просто популяризують серед туристів чи ще щось, а це дійсно якось в їхній культурі є, і це дуже класно знати ось такі моменти, і хочеться їх все більше і більше і більше дізнаватися. Те, що в них для багатьох десертів є окремі дні для святкування там, чи ще щось, це дуже прикольно. І тут якось відчувається більш розслаблено це все. Я не кажу, що тут ідеально. Ні в якій країні не ідеально, і тут в тому числі. Наприклад, порівнюючи з Фінляндією, тут все-таки більше якогось такого безладу, так би мовити. І мінуси вони є, вони турбують періодично, але в той же час загалом я би сказала, що тут комфортніше нам особисто, аніж було в Фінляндії. Ще багато можна що розказати, але ви пишіть в коментарях, що вам цікаво, можливо, я чогось тут не розповіла, що би ви хотіли почути ще. І я була рада поділитись з вами трішки таким своїм досвідом, своїми якимись такими інсайтами нашого переїзду, а саме чому ми переїхали. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Звісно ж, не забувайте лишати коментарі, підписуватися на канал і залишати свої вподобайки. Це дуже допомагає каналу розвиватися. Таким новеньким каналом якось це дуже сильно потрібно. Тому дуже вам дякую та побачимось у наступному відео. Па-па!